Сучасна українська література демонструє повернення до мілітарної тематики, яка, здавалося, ще донедавна втратила свою актуальність. Насамперед, це пов'язано із війною на території України, що відбувається з 2014 року. Сьогодні маємо низку романів про війну. Це і «Іловайськ положія», це і «Укри Жолдика», це і «Чорне сонце Шкляра». Сергій Жадан у 2017 році також запропонував своєму читачеві роман про війну. Цей роман я зараз тримаю в руках. «Інтернат». В одному з інтерв'ю Сергій Жадан говорить, що в основу сюжету було покладено історію Дебальцівської операції. Але, направду, в романі автор оминає конкретики місця, конкретики учасників цих подій. Неначе хоче дезорієнтувати читача, а, можливо, примусити його самостійно зробити вибір, де свій, а де чужий. В центрі роману, як звично для Сергія Жадана, людина-маргінал, це вчитель української мови Паша. Паша все своє життя прожив у будинку, який було побудовано полоненими німцями після війни. І ось ця полоненість стає символікою, власне, і самого Паші. Вона визначає його, стає його атрибутикою. Полоненість в небажанні щось змінювати. І це не тільки небажання, але певна і неспроможність. В центрі роману ще і мотив дороги, такий також традиційний для Сергія Жадана. Ми знаємо, що герої прози Жадана почасти перебувають у пошуках когось або чогось. Це і роман «Депешмо», це і «Бікмак». І ось наш Паша, який живе за принципом «я нічого не можу змінити, тому і не буду», змушений вийти з зони комфорту. Йому потрібно пересікти лінію фронту, щоб урятувати племінника, повернути його з інтернату. Роман має цікаву структуру. Історія відбувається у 3 дні, і Сергій Жадан так само і структурує свій текст. День перший, день другий, день третій. 3 дні сповнені безлустих зустрічей, розмов, і тлом для того всього стає січень. Січень нерухомий, як каже Жадан, як черга у лікарні. В цілому роман викликає суперечливі відчуття. З одного боку, ми дивимося на війну очима людей, які знаходяться на лінії фронту. А з іншого боку, те, що вони промовляють і що відбувається, викликає опір і подекуди неприйняття. І в кінці роману ти розумієш, що Паша, напевно, ніколи не зміниться. Паша чимось нагадує отого собаку, який ховається на вокзалі за його лікоть. Він би теж за когось сховався, але ліктя для нього просто не існує. І тому він мусить діяти. Повертаючись додому, ми нарешті втрачаємо оцей запах псячий, який і був символом війни, символом смерті. Натомість ми відчуваємо запах чистих простирадов. І у цьому контексті, контексті всієї цієї історії, не дивно, що в кінці оповідь уже веде племінник Паші. Племінник, який, знайшовши цуценя, говорить, що цуценя не помре, воно виросте і порве усіх.